Доброго вечора. На телеканалі «Ера. Підсумки п'ятниці, 17 березня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Звідки гроші? НАБУ вимагає перевірити походження коштів для застави за Романа Насірова. У нас є план. В уряді кажуть, знають, як зменшити вартість газу для українців. Не панікувати. Вкладникам російських банків, що потрапили під санкції, нічого не загрожує, стверджують експерти. Звідки у родини Романа Насірова 100 мільйонів гривень на внесення застави має перевірити Держфінмоніторинг? Із відповідним запитом до служби звернулося Національне антикорупційне бюро. НАБУ просить з'ясувати походження цих коштів. Тим часом цієї п'ятниці там відбувся кількагодинний допит фіскала. Насіров каже, що слідство зможе достатньо швидко розібратися в його справі. Разом з тим, податківець заявив, що провадження проти нього носить популістичний характер. Нагадаємо, відстороненого очільника ДФС підозрюють у зловживанні службовим становищем, що призвело до збитків державі у 2 мільярди гривень. Солом'янський суд Києва арештував Насірова на 60 діб. Утім, напередодні підозрюваний вийшов із СІЗО під заставу у 100 мільйонів. У Кабміні знають, як здешевити газ для українців. Про своє бачення реформи енергетичної галузі міністри розповіли у п'ятницю під час години запитань до уряду у Верховній Раді. А ще відзвітували про теперішній стан освітньої галузі. Зменшити вартість газу для кінцевого споживача можна, запровадивши конкуренцію на ринку блакитного палива та посилюючи роботу у напрямку підвищення енергоефективності. Таку стратегію запропонували народним обранцям члени Кабміну. Для її втілення просять законодавчої підтримки з боку парламенту. Перша ціль – це формування відповідального власника. Другий напрямок – це в першу чергу створення тих інструментів, які дадуть можливість практично оцінити, в якому стані є житло, отримати конкретні рекомендації. Третій напрямок – це підтримка практично тих надавачів послуг, які опинилися в дуже важкому стані. Тим часом у Міносвіти звітують про збільшення майже на третину фінансування галузі. Кажуть, це дозволяє збільшити розмір зарплат і стипендій. Але додають, цього замало. І теж просять допомоги у законодавців. Сьогодні ми забезпечили зростання заробітної плати в частині державного замовлення. Але ми не можемо збільшити видатки на контракти відповідно до збільшення заробітної плати. І ми просимо бюджетний комітет і Верховну Раду України при перегляді бюджету за перше півріччя передбачити виділення додаткових коштів для системи вищої освіти на покриття комунальних послуг. І в цьому нам буде потрібна спільна діяльність з Верховною Радою. Між тим, на запитання, якими будуть дії уряду у зв'язку з рішенням РНБО щодо тимчасового припинення торгівлі з окупованими територіями, прем'єр у черговий раз обурився. Хочу ще раз наголосити з цієї високої трибуни, все те, що відбувалось з блокадою, коли було заборонено отримувати доступ до українських надр, призвело до серйозних енергетичних проблем і економічних проблем. Я хотів би, щоб ви це почули, шановні колеги, народні депутати України. Хто ще досі цього не почув? Тим часом фактично всі фракції, що називають себе опозицією, вимагають оприлюднення тексту меморандуму з МВФ щодо отримання чергового траншу. Текст меморандуму пов'язаний з черговим наданням кредиту Міжнародного валютного фонду Україні. Ми переконані, що українці мають знати, на яких умовах Україна отримує черговий кредит. І я вас прошу негайно це оприлюднити для того, щоб уникнути спекуляцій. Гройсман знову аж надто емоційний. Закиди щодо нібито кабальних умов, на яких МВФ надасть Україні новий транш, відкидає. Переконує. Немає жодних підстав для хвилювання наявністю якихось надзвичайних позицій в меморандумі Міжнародного валютного фонду. Заслухавши урядовців, депутати провели урочисте засідання з нагоди сторіччя Української революції та зародження вітчизняного парламентаризму. Додамо, що і наступний тиждень Верховна Рада проведе у пленарному режимі. Не розхитувати Україну. Із таким закликом до опозиції звернувся президент Петро Порошенко у своєму виступі з нагоди сторіччя Української революції. Глава держави зазначив, що протидіятиме всім силам, які спробують організувати громадські заворушення та підігрівати анархічні настрої в країні. Також, за словами очільника держави, всі акції протесту мають бути мирними.
Як сказав Порошенко, він не підтримує дострокові парламентські вибори, у яких, за його словами, насамперед зацікавлена Росія. І в сьогоднішній Україні багато хто демократію плутає з махновщиною. Ми втратимо державність, якщо всі і кожний не усвідомлять, що монополію на влади, монополію на застосування сили має лише держава. Що всі акції протесту повинні носити винятково мирний характер. Що пристрасть до зброї належить демонструвати лише на фронті. А залізничні колії слід підривати на території ворога. Транспортна блокада на державному рівні, черговий скандал у Верховній Раді та передчуття ротацій у парламенті. Тиждень, що минув, знову не був безхмарний. Політичні підсумки разом із політологами підбивали і наші журналісти. Хронічна політична та соціально-економічна криза. З таким багажем Україна вже традиційно входить у політичну весну. Зі слів спостерігачів, усе через недієздатність чинної влади. Любое сьогоднішнє дійство властей ухудшує ситуацію в країні, ба ухудшує статус, положення самої влади. Все-таки до весни 17-го року цього не було. Взагалі це така системна суспільна криза. І ось рухаємося, так хромаємо від однієї кризи до іншої кризи. І велике питання, що далі? І куди? Куди заведе нас ця кризова хромота? Результати цієї кульгавості відчутні вже сьогодні, кажуть експерти. Одним із таких проявів слабкості чинної влади політологи називають рішення РНБО про призупинення торговельних перевезень з непідконтрольними територіями. Пояснюють, блокада влетить Україні в добру копійчину. При нинішніх 4 мільярдах дефіциту платіжного балансу України ми додаємо ще приблизно стільки ж. Можна тільки догадуватися, який буде курс гривні – 40, 45 чи 50. В цих умовах ніхто пенсії, зарплати на той рівень, наскільки упаде гривня, піднімати не буде. Окрім економічних втрат через заборону торговельного сполучення з непідконтрольними територіями, Україна зазнає і втрат репутаційних, прогнозують політологи. Кажуть, така блокада на державному рівні напряму порушує Мінські домовленості. Ми підставили наших внешніх партнерів. Тобто ті люди, які були сучасні Мінському процесу, я можу догадуватися, яку складну гаму чувств спитують Меркель, Оланд, Ро, Штайнмайер. Фактично цим рішенням ми хоронимо Мінський процес. Фактично цим рішенням ми виталкуємо Донбас з України. Зі слів політологів, такий розвиток подій грає на користь північному сусіду, а ще деяким вітчизняним політичним силам. Тож аналітики, як і минулої весни, передрікають перевибори, принаймні переформатування більшості. Цю коаліцію намагаються відтворити. Сьогодні це найбільш безболісний спосіб відновити певну стабільність, показати західним партнерам, що все під контролем, є коаліція, є уряд, ми продовжуємо працювати. Єдине, що, звичайно, коаліція все одно буде нереальною, коаліція кожен раз буде ситуативною. Поки ж більшість є дієздатною. Принаймні, це було очевидним у четвер, коли парламент, за виключенням окремих фракцій меншості, дружньо підтримав запровадження 75% квоти для української мови на вітчизняному телебаченні. Донецька фільтрувальна станція відновила роботу. Про це повідомили в обласній військово-цивільній адміністрації. Відтак, після кількох тижнів у Авдіївці відновиться водопостачання. Тим часом цієї п'ятниці бойовики 60 разів обстріляли позиції українських військ, у тому числі з використанням важкого озброєння. На Маріупольському та Донецькому напрямках застосовували міномети та артилерійські системи. На Луганському вели вогонь з протитанкових ракетних комплексів. Цього дня внаслідок підриву на саморобному вибуховому пристрої загинув військовослужбовець. Ще одного українського захисника було поранено. Депозитам вкладників банків, що опинились у санкційному списку, нічого не загрожує. Принаймні, в цьому запевняють вітчизняні економісти. Нагадаємо, президент Петро Порошенко напередодні затвердив рішення РНБО про запровадження санкцій щодо 5 банків з російським капіталом. Дочірнім структурам відтепер заборонено проводити будь-які фінансові операції на користь банків-власників у Росії. Що чекає на ці фінустанови у майбутньому, з'ясовували наші журналісти. Існування банків із російським державним капіталом в Україні завжди було дражливою темою. Після того, як Сбербанк Росії почав обслуговувати в Російській Федерації осіб із паспортами терористичних організацій ДНР і ЛНР, протестні акції під стінами відділень не припиняються. Рішення про санкції українська влада ухвалила з трирічною затримкою, кажуть експерти. В гібридній війні і в гібридному захисті економіка і фінанси – це важлива частина цієї
цієї війни, цієї агресії. Головна мета санкцій – не допустити виведення капіталу за межі України, пояснюють експерти. Втім, заспокоюють, обмеження не вплинуть на виконання банками своїх зобов'язань перед вкладниками фізособами. Попри це, фахівці відзначають стрімке падіння рівня довіри до даних установ. Сбербанк не зря ввел ограничения. Они опасаются значительного тока вкладов. Может быть даже банкротство этих банков. Почему? Потому что те коммерческие структуры и те физические лица, которые обслуживались в этих банках, поняли, что шутить дальше нельзя. Деятельность их может быть прекращена. У російських банках, щодо яких держава запровадила обмеження, самі українці зберігають близько 36 мільярдів гривень. Обсяг капіталу цих фінустанов цілком дозволяє їм вчасно розрахуватись із вкладниками, кажуть економісти. І додають, протягом року, а саме таким є термін дії санкцій, у банків із російським держкапіталом є декілька стратегій подальших дій. Питатися каким-то образом по-быстрому продати, поки ці банки не схлопнулись, либо попытаться выйти из кредитных портфелей. Кредитный портфель, совокупный кредитный портфель этих пяти банков составляет 82 миллиарда гривен. У довгостроковій перспективі банки з російським держкапіталом не мають майбутнього в Україні, підсумовують економісти. І припускають, невдовзі ці фінустанови таки будуть змушені залишити вітчизняний ринок. Сполучені Штати не скасовуватимуть санкції проти Росії, допоки Крим не повернеться під юрисдикцію України. Так заявили у Держдепартаменті США. Детальніше – на початку огляду міжнародних новин. Санкції проти Росії, пов'язані з анексією Криму, залишаться до тих пір, поки Москва не поверне контроль над півостровом Україні. Про це заявив виконувач обов'язків голови Держдепартаменту США Марк Тонер. За його словами, Росія організувала нелегітимний референдум, на якому жителі Криму були змушені голосувати, тоді як озброєні до зубів іноземні війська окупували їхні землі. Як зазначив керівник Держдепу, цитуємо, кримські татари, етнічні українці, проукраїнські активісти і незалежні журналісти піддаються судовому переслідуванню з політичних мотивів і репресій. Кінець цитати. Близько 50 людей загинули і понад 100 отримало поранення в результаті авіаудару по мечеті в одному з поселень поблизу сирійського Алеппо. Трагічний інцидент стався під час вечірнього молебню, на якому зібралися сотні цивільних мешканців. Десятки поранених опинилися заблокованими у будівлі мечеті. Факт авіаудару визнало Центральне командування США. Там повідомили, об'єктом повітряного нападу була будівля, що знаходиться у 15 метрах від мечеті. У цей час там відбувалася зустріч бойовиків. Володимир Путін оконфузився під час з'їзду російських промисловців і підприємців. Слухаючи доповіді спікерів, російський президент зробив нотатки у блокноті, а потім сам не міг їх прочитати. Це, як ви сказали, не повод для чого? Для пессимизма. Я так написал, куриця лапа, сам не могу написать, прочитать что-нибудь, как в школе. Вихідні в Україні будуть прохолодними та з опадами. Такими є прогнози Укргідрометцентру. В день синоптики очікують невеликі дощі. На заході з мокрим снігом. Температура вночі від 3 градусів тепла до 2 морозу. В день синоптики обіцяють 4-9 градусів тепла на півдні та сході до плюс 11. В неділю опади накриють більшість території країни. Зокрема, мешканцям столиці варто готуватися до дощу та мокрого снігу. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже наступного тижня. Зустрічайте у цій студії Альону Зінченко. Гарних вам вихідних!